Я мушка так. А тоді що, страшно було? Кристалика. Чекай, я його, блядь, сука, я його. Ну так. Іди сюди, блядь. Ну, ні, я блядь. Нікуди не тікаю. Іди сюди, блядь. Ну таке. Іди сюди, блядь. Перестань. Сюди іди, блядь, говнюк. Іди сюди, говнюк, блядь. Все нормально, молодець. Та що, я знаю себе вину. Все. Воно, блядь, на мене буде. Я не хочу тебе сказати. Я там вже не знаю. Не переживайте. Боже, боже. Пані, бачите, не адекватно жирило. В неділю 4.11 проводячи соціальне опитування, був скоєний напад. Перед цим з нетверезою лексикою, образами, такими кітками і приступами агресії двома особами в нетверезовому стані. Один з них – це фейковий активіст і непереможний чудовий пан Андрій Леонідович Карнатовський та його товариш. Обоє в нетверезовому стані намагалися, ну, поводили себе агресивно, намагалися піти до фізичної розправи, в тому числі Андрій Леонідович Карнатовський. Ніше удар, так само отримав удар у відповідь. Свідком всього цього став Сергій Мазур, дякуємо за певні свідчення. Також містяни, які просто прогулювалися, неадекватна поведінка самого Карнатовського Андрія Леонідовича була чудово видна і на відео, чудово видна і всім присутнім. Сподіваюся, що це дасть зрозуміти людям, хто він такий, і буде наслідком для нього в подальшому. Я впевнений, що саме ця ситуація дуже добре показала людям, що це за людина і усі поведінку і психологічний стан, напевно.